Ну, давайте поднимемся, что там у нас выходит. Зараз, секундочку. Я зараз протрансую свои файлы. Они и файлы. Значит, мы зараз так. Раздаю. Добрый день. Доброго дня, Ленко. Значит, я тут уже старенький файл, а теперь я разроблю, чтобы подивиться, что там у нас вышло с пани Ирой. Там, значит, пани Ира цей файл. Переименувати поставлю. Ну, добре. Так, давайте ще тепер відкриємо його, подивимося. Але там є деякі, які я не змогла розшифрувати. Предмети. І деяких викладачів там не було, тому що було написано вакансія. Пані Іра, це проблем нема. Ви за це не переживайте. Тобто це з розкладу там може бути все, що завгодно. В розкладі в нашому. Там частинка нашого того, що ви робили, так? Вже воно, що ви не думали, вже в деканаті просто перевіряється, попросив дівчат. Ну, це РЧП, напевно, що порівняння частинних похідних. Яких, яких похідних? Частинних похідних. Давайте поясню, що це. І там ви ще бачите, що є мат, це якась, напевно, статистика, і ОВ, що воно таке? То третє знизу. Фактична статистика. Четвертий пункт. Я бачу, а, голова, то що там не читали. Я цього не знаю. Це треба дивитися, я вже попрошу, хай мені там подивляться, це не щось таке страшне. Я собі це зроблю червоним кольором. Ми зараз все передаємося, пані Іра. Ви не переживайте. Ви все дуже-дуже добре робите. Значить, математична економіка. Так, геометричні побудови. Отут взагалі сплошні оці страшні скорочення. Так. Це треба розбиратися. Так. Додаткові розділи сучасної математики. Не знаю, що це таке треба. Ми будемо розбиратися. Це не є щось таке страшне. Ну що, давайте попробуємо, що там у нас вийде зараз. Тут нічого нема. Справа в тому, що наші чомусь не вміють розклад нормально робити. У мене саму табличку. Ага, треба ще раз потенціювати. Так, відкинувся секшн, магістратура, так. Ось як пан рік, щоб там було все добре. Ага, це має бути 19, бачите, 20. Зараз секундочку. Ну, все буде вичитуватися, буде правитись, так що ви навіть можете не переживати. Бачите, там навіть була ще одна проблема. Там, скажімо, десь до осіннього семестру 20-21 року магістри йшли як офіційно, як на першому, як на п'ятому курсі, п'ятий-шостий курс. А після того почався якийсь бардак, не зрозуміло який. Тобто почали робити, бачите, магістри перший курс. Ну, тобто на це все треба дивитися нормально. Справа в тому, що наше міністерство робить вигляд, що воно щось робить,
Ну, а дальше, я думаю, вам все зрозуміло. Так. По-моєму, ж тут все нормально. Давайте ми подивимося. Тепер дивіться, бачите, зміст. Добре. Дуже добре. Ну, ці речі, там, де знаки запитання, вони вичитаються. Все нормально. Ну, тут має бути замок, наскільки я пам'ятаю. Так само тут потім сложилось. Напевно, технічна чи якась оцінка навчально-педагогічної діяльності учня, так думаю. А що таке ОСПМ в школі? Ну, це, напевно, що додаткові розділи сучасної математики. Ну добре, це вже ми маємо, чудово. Давайте подивимося, там щось Оксанка просила. Дуже дякую вам, пані Іра. Ви молодець просто. Я не хвалю, я констатую лише факт. Так, ще щось Оксанка нам вислала. Так, Оксанка. Давайте ми його стягнемо. Ми там треба буде робити просто, напевно, так, напевно, не зроблено. Зараз цього не зроблено на перший семестр. Це у нас. Простіше. Перший семестр. Після того. Мені зараз пара, прийміть мені після тих 12. Ну. Так. Значить, у нас має бути так. Освіта. Це має бути перший семестр. Прийміть зроблення, що освіта – це є осінній семестр. Це мова була щось. Один, посилання, ну так. Саме сім семестр. Зараз просто поправимо це все. Бакалаврат, бакалаврат, бакалаврат. 19-го сім семестр. Так, ми поправимо те, що робили оцінку. Так. Ось це, що просто робили оцінку, так. Значить, воно має йти після. Так,
Ну, все, ну, так. Будем на вас выкручиваться. Стоп, что я там купила? Видно, ну, зараз, просто запишем то же самое, так, тут я перший сам. Исполнил перед последним 14. На 10 сторінці. Ну, бачимо зараз, що там перед на 10 сторінці. На 10 сторінці. Дивимося, ну, так, це був основний семестр. Щось весіння зранку дуже такий мовчазний, чогось скучно. Що сталося, дівчатка? А? Справді, ви дуже мовчазні, не пане, що сталося? Сонніше просто. Про що? Соні не дала тривоги спати, так? Мене, чесно кажучи, ті тривоги починають добивати, бо я за 15 хвилин до того прокидаюся, до тривоги чи за 10, що не можу спати. А так, щоб 15 хвилин мені якраз би вистачило.
Ми все нормально. Десь просто видавити, десь я помилку якусь допустив, щось не закрив. Зараз, секундочку. Все, можна, ясно. Не зрозуміло, якщо тут так. Значить, це вже це основний семестр. Значить, якщо там. Ось тут. Ось тут зараз що. Дивіться, скрин. When the right is doing it, I will end it before my boss will complete. Я бачу, тягнеться ця передмова. Ясно. Десь там щось не дотягнуло. Зараз. Зараз буде максимум місяць, що просилося. Я потім сам розберуся. Поки тут десь помилку знайти. Ну, це вже я буду розбиратися, бо тут помилку зараз не дивлюся. Десь, в чому річ полягає справа, в тому, що десь, коли я робив, я десь загубив. Ну, то зараз ступом, так пробую подивитися, що там потім включило. Ну, це буде розбиратися кілька, щоб зараз дармочасно бачити. Так, хто ще на сьогодні там був, давайте запишемо, а то так дармочасно, так? Значить, у нас сьогодні була пані Іра і Оксанка, так? Ми запишемо. Якось так нечасно. Я просто перепрошую, там вчора, минулий раз ми з кимось там говорили на рахунок цього? От. Ага, зміст. Я минулого року забув, кому я ще щось обіцяв. Mm-hmm.
Так, я тільки зараз гляну, бо там якісь імена, де ми зараз поговорили. Я перепрошую, тут наша хача робить вигляд, що воно робить вигляд. Тягає столи туди-сюди. Десь тут пішла помилка. Ми це потім виправимо. Це є скрінка третя. Щось місце. Пробую ще раз це зробити. Ну, так що на смісті вдається. Це ще раз. Так все. Так. Знаєте, скрінка пішла нормально. П'ятий, у нас пішла шостий, скажімо. Десь на якийсь там 11, чи на якийсь 9, 11, чи на 12, 14. Значить, там це є 1, 4, це цілий на якийсь. На п'ятий. Хто вчора мав бути з дівчаток ще, це минулий понеділок ще, бо я забув, чесно кажучи. Я прізвище забув, ну і знаєте, коли забуваєш, то вже нічого не можеш. То що мав бути разом з Оксанкою? Скажіться, Олена. Що? Оленка. А чого ж ви мені не написали? А ну, я не знаю. А ви забули, так? Взяли приклад з Гутіка. Ну, от такий приклад з Гутіка не беріть. Гутік склеротик трохи. Зараз тут ще поправимо деякі речі, що можливо. Тут так розв'язуємо задач з параметрами. Дивись, ми побудували.
психологи, теорія випадкових процесів. Параметри в шкільному курсі. Методи розв'язування. Задач параметрами. Національний аналіз. Зробнення частини спеціальності. Я поясню, що це частина вулиця. Викладання математики. Знаю так. Це, не знаю, там не знаю, що це освітне вимірювання, а що там і? Чудово. Значить, тобто то в нас була Оленка, так? Чи хто? Ну, це була Оленка Гавриляк, так? Оленко! Так. От давайте така штука. Я вас попрошу, я зараз скину цей мейл, можете одразу вже написати мені. Просто на цей мейл, щоб я знав, куди вислати матеріал. Вутік.mail.com. Я в чаті вислав. Значить, хто ще там нас ще хоче? Я щось не бачу. То знову таке саме робити? Так, тут те ж саме. Я то давайте ще я. А хто це говорить? Каріна. То добре, але я зараз, чекайте, ви так одразу всіх хочете. А тут ще, бо я чесно кажучи, не пам'ятаю. От, Діана Сіра і Діана Кушнєр. А ви щось робили чи ні? Бо я в себе не записав це. Діанки. Я робила. Ну, бачите, я склеротик, а ви щось не признаєтеся. Я робила другий семестр цього року. Я прошу? Я робила другий семестр цього чи минулого, 2021. Я тому і перепитую, бо я ж забуваю, старість не радість. То нічого. Так.
Зараз, секунду. Так, я зараз просто ще скажу прізвище, хто це робив, так? Тобто, щоб я записав всіх собі. Так, Каріна, так, Софійка, Неля, пані Іра, маленька Діана, тобто староста, і Оксана. Що, хто ще робив? Панове. Прошу не всідатися. Може, я когось забув? Добре, значить, Оленка, значить, підійшов. Мені висилають тоді Оленка, так, пише листа, і ще хто там нас не робив. А що там конкретно треба написати? Ви просто напишіть, щоб я вислав завдання і більше нічого. Я вийшов, підготую, розумієте? Угу. А Адріанка? Адріанка? Комп'ютер зараз поломаний, і я не можу. Ага, ну, я нічого не так. А наша чарівна Діана. Діана, пишіть, що скаже. Діана! Ау! У Діани були проблеми з мікрофоном. Ага, зрозуміло. Тобто, а може вона б написала просто мені зараз в чаті? То можна написати в чаті, чи вона може щось робити, чи не може. Ага? Діана, якщо можете, то напишіть мені, будь ласка, в чаті. Ну і ще тоді, я ще тоді попрошу, Каріна дуже хотіла, так? Сонечко, ви дуже хотіли, так? Так. Ну і ви мені ще нагадайте, добре, щоб я вислав. Мені просто треба той матеріал готувати, розумієте? Добре. Добре. Я тоді попрошу, якщо Діана Кушнір зможе, то хай просто напише на той самий мейл, який я тільки що посилав. Окей. Значить, ми щось там минулий раз говорили про бімер. А тепер ми будемо говорити про саме дурне, що можна придумати. Це як малювати. От зараз я не знаю, чи я вам колись показував, дивіться, що я цим хвалився. І я вам просто покажу те, що я малював в теху. Те, що я малював в теху, ту книжку, яку я пробую видати, але вже, напевно, не знаю, коли вона видасться. Це якраз саме для... Тільки десь гляну, де вона мене відбуляє. Ну, от така книжечка, як ви бачите. Тобто, звичайні малюнки. Ось такі. Ось такі, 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 такі. Навіть такі різнокольорові. Це задача про, я може про це казав, це так звана задача про рівноскладеність. Ну, тут бачите, тут є купа кольорових малюнків, це все малювалося в прямому розумінні вручну. Ну, ці малюнки я вставляв, оце так само вручну малював. Оця річ. Якщо вийде, то будете цю річ слухати. Це намальовано мною особисто. Причому так досить цікаво. Я запрограмував це все. Це все в теху робилося, тобто так дозволяє програмувати. Це так званий, це є поверхня, яка називається чобіт Шварца. А в чому задача полягає? Це цікава задача. Це є задача з матаналізу, це задача з теорії міри. От ви, якщо маєте якусь криву, так, то формально ви її можете наближати, брати, наближати ламаної, так? І коли ви ланки цієї ламаної спрямуєте до нуля, то відомо, що тоді довжина цих, цієї ламаної буде прямувати до довжини кривої. Це відомо. І природа десь понад 150 років тому виникло таке питання.
А чи можна таким самим чином просто перезвони, мені зараз пари. Давай через хвилин 50, добре? Значить, виникло таке питання, чи от можна таким самим чином шукати площу різних фігур? Ну, тобто, яка річ? Ви маєте якусь поверхню, так? Ну, чи площу поверхню. Ви берете, наближаєте її там, якось її тріангулюєте, наприклад, трикутниками, чи трикутниками, чи чим-то вгодно, так? І коли діаметр цих трикутників, то діаметр – це максимальна відстань між точками трикутника, де прямувати до нуля, чи буде тоді площа цієї поверхні границею, ну, цього, там, навіть не знаю, як сказати, багатогранника, чи як. Тобто границею, там, коли діаметр кожного з тих трикутників, чи там, чи тріангуляції, де прямувати до нуля. Виявилось відповідь, що ні. І тут зображено в цій книжці значить, елемент, як будується чобіт Шварца. Тобто це така поверхня, так? Ну чому чобіт Шварца? В ті часи було таке поняття, як гофрованість. Тобто всі чоботи так зжималися. Якщо ви бачили, то руський самовар зверху ставився чобіт, він там ганявся, ганялося, надавалося повітря, і він всередині там розпалювався і температуру піднімав. Так? Тобто так само ця поверхня, тобто ми маємо циліндр, ми його наближимо ось такими речами, так, от це наближення такими трикутничками. І тут виявляється, в залежності від того, які це будуть трикутнички, хоча б все одно їх діаметр буде прямувати до нуля, якщо діаметр буде прямувати до нуля, відповідно, площа буде прямувати, цих трикутничків прямувати до нуля, то площа може бути як завгодно великою. Оце є приклад Шварц. Я не знаю, тут є його малюнок, я не маю. Це мені вдалося побудувати. Ось такі речі будуються. Ми, наше зараз завдання просто навчитися будувати такі елементарні штучки в теплі. Ось такі, бачите, досить непогані речі. Це так звана проблема Кокея, проблема 19-го року минулого століття японської математики, яка була розв'язана Безюковичем. Цей, він народився в Маріуполі і виїхав в Британію і в 20-х роках він її розв'язав. Чому? Бо задача полягає. Задача є дуже простенька. Ви маєте відрізок довжини 1. От маєте цей відрізок довжини 1, де вважати так. І яка потрібна найменша площа, щоб цей відрізок повернути на 180 градусів. Тобто, на якій найменші площі його можна повернути. І є багато різних методів. Бачите, тут один з методів повороту. Зрозуміло, що ці методи, які дозволяють не дають якусь певну площу. І от Безюкович запропонував доведення такого факту, що ця площа може бути, що описує під час повороту цей відрізок, як завгодно маленький. Тобто, якщо ми візьмемо відрізок, наприклад, від нас аж до сонця, так? То для того, щоб його повернути на 180 градусів, то необхідно як завгодно маленька площа, тобто, щоб його розвернути от так на 180 градусів. Тут є доведення того факту, досить цікаве, цілком базується на шкільному курсі, трошки тут вище, треба подумати більше нічого. Ну і от інші задачки, які тут є, це якраз так само для школярів, це все мною малювалося, це малювалося десь 2 роки тому, коли почався карантин. Щось тут робилося, бачите, такі цікаві навіть фігурки. До речі, це малювалося циклі, це так само малювалося в циклі, такі речі в циклі, ну тут деякі речі в циклі не малювалися. От ви бачите, достатньо і цікаві фігурки, тут є розв'язки, тут формульовані задачі їхні розв'язки.
передбачено розвиття, нерозуміння площі. Тобто, насправді, будівництво цього рисунку і цього мало чим відрізняється. Головне частинку, яку зробити, далі цифри. Ось такі речі. Так само малюнок в циклі робиться, а вже зрозуміло, що цифри якісь там чи позначені, вони вже робляться в цифрі. Ну, через це не треба. Такі речі. Чи такі. Це не з'являється робити, причому, що єдине, що я можу сказати, точність тут є з точністю до того, наскільки наскільки дає можливість. Тобто, якщо чесно, то, по-моєму, до 10-тисячного пікселя. Якщо ви візьмете і подивитесь, наприклад, на цей малюночок, так, після зараз якийсь яскравий потрібний ефект, наприклад, цю зірку. Чи ту зірку різниця? Ми почнемо його збільшувати. Чіткість шалена. Насправді це векторна графіка. Це дозволяє робити так званий один з тих пакетів, який називається PIX. Ще раз подивимося, які дитинська. Це так само малювалося в тіксі, малювалося. От ми попробуємо ще паралельно навчитися працювати в тіксі. Ну от, що я рекомендую для тіксу? Пару секунду я зараз собі знайду. Десь разом з вами щось купив, я вже зробив кілька. Так. Не знаю, без трешка, як я тут щось зробив, колись досить так цікаво. А ось. Я чую для тікса робив протестку. І ми почнемо з тікса. Зараз знаємо, чи я тут маю ті описання. Ну. Тобто, просто ми почнемо з того, що можна малювати дуже і дуже просто. Ну, по-перше, можна ось такі всі речі малювати. Будь-які прямокутнички. Будь-які трикутнички. Такі всякі різні турнички. Криві біз'є. Без проблем, нема жодних проблем, щоб малювати еліпс чи частину еліпсу. Можна малювати дуги, тобто частини еліпса ми можемо. Вони визначаються відповідно дуже просто градусами, так. І речі малюються. На цій, наприклад, таке саме творюється робити. Можна так само замальовувати повністю будь-який прямокутник чи будь-яку область, яка є обмежена. Можна так, бачите, це є прямокутник з певними параметрами, так? Тут є ось прямокутник визначається однозначно, якщо він є, якщо його, скажімо, сторони паралельні до усієї, до усієї ігри, так, він визначається відповідно точками, крайніми точками головної діагоналі.
дозволяє навіть замальовувати, бачите, певним таким чином, міняючи колір, дуже яскраво міняючи колір по-різному. Це є основні кольори, які можна використовувати. Але ці кольори не тільки лише їх можна використовувати, їх можна змішувати. Можна робити певні переливання і так далі, і так далі, і так далі. Бачите, як малюється лінії. Звичайно, лінія малюється ось таким чином нічого. Ну, якщо тут можна означити, що звичайна лінія визначається є червона, так. Вона буде визначатися в червоно. Якщо ви просто зелені, то просто визначаєте який, так. А ось це є колір, цей колір циан 50% і червоний соніш. І можна кольори мінятися. Відповідно, товщину лінії можна визначати, можна штриховані лінії різні. Чим визначати, бачите, довжину штрихованої. І є звичайні стильові лінії, так, коли визначається автоматично, це, ми потім це покажемо, бачите, цей ультратонкий, дуже тонкий, товщина його 1,1 поінтів, підно тонкий, 4, напівтонкий, 0,6, тонкий, 0,8, там що там, вері товстий, напевно, і насичений, і ультранасичений, який визначається певною кількістю поїздів. Ну і відповідно можна так само лінію визначати ще за принципом скільки бачите, тобто штриховані, так, точкові і так далі. Ми це так само будемо вчити. От є приклад зображення цього. Можна так само, тобто є різні принципи, бачите кутів, є кут згладжений, є кут гострий і кут обрізаний. Бачите, тут так і визначається. Line join, bevel обрізаний, відповідно гострий ніка. І так сказати, закруглений round. Відповідно стрілочки можна різні вбивати. Різні сторони і є різні типи стрілочок, про які ми так само будемо говорити. Тобто, як ви бачите, навіть стрілочку можна там за саму стрілочку визначати коло чи коло чи круг. Відповідно, є дуже багато різних стрілочок. Це все залежить від стилю, яким ви користуєтеся. І тут є, бачите, є описання цих стрілочок. Це залежно, що кому як подобається. Так само є коли питання стоїть про трикутники, то все залежить від того, якщо ми розглянемо, виявляється, що якщо цей трикутник і цей подивиться, то це абсолютно різні за побудовою. Один з них буде тупенький, там якась оця сторона 5.1, яка склеюється з 4.1, буде тупенька, а тут воно все буде нормально гостро. Ну, такі речі можна робити, такі, можна будувати параболу. Тобто парабола будується просто по вершині. Як і продавці будувати. Такі речі, це все будується по градусній мірі кута. Дерева можна будувати різні. Тобто, якщо вам, наприклад, треба якусь зробити презентацію, вона так само працює, так лише потребує, ну, тут деякі принципи, як робити цикли, коли потрібно якийсь малюнок дуже серйозний, так, подивитися. Ну. І я ще запропоную ще одну книжечку, яка така дуже супер-пупер. Значить, я десь загубив свою російську мову, навіть десь українську мову. Це є, бачите, це описання курсу. От з допомогою званого
зваджуючи кривою, так написано. Давайте подивимося, що вони сюди зважають. Такі малюнок так само можна визвати. Є прості елементарні речі. Різні, всякі різні. От саме цей випадок, що тільки є трикутники і так далі. Якщо ви трикутник зробите ось такий, тобто за цикленням, то ця сторона залікована. Але якщо ви зробите цикл, так, то буде трикутник просто. Ну, ми так само, ми там, знаєш, питаємо більше. Ви бачите, дозволяє будувати як і синус, так і косинус. Ми дозволяємо будувати відку певний параметр. І певно теж так, з визначеним рішенням. Так само от, замальовувати таким чином. Мені оце особливо подобається. Такі речі. Так звані замальовування шейд, різні кольори, різні набори. Звичайно, що якраз для геометрії, то для геометричних малюнків, чим це є класна річ, тим, що ви можете повністю розрахувати ці точки, які вони там є, вони з точністю до 10-тисячної міліметрів. Причому, якщо вам потрібно там щось багато дуже малювати однаково, то ви можете це з циклом зробити. Бачите, ось такі речі, навіть є чистотні. Такі штучки є. Ну, наприклад, бачите, тут є скільки там 10 кіл, так, одинакової радості. І тут є ціла команда, яка як рахувати це. Бачите, x від одиниці до 10, так. І центр кола, так, в 1, 2 і там далі 10, так, радіус кола, це 40 сантиметрів. Саме можна це відбувати, ці всі малюнки, як вам це буде. Чому це можна і замальовувати, там шерфи, там. Ну, це, наприклад, зроблено для циклу. Як робити надписи, можна робити надписи, можна крутити по-різному. Ну, бачите, такий хороший малюнок, він досить такий якісний. Звичайно, що це все, що ми говоримо, з цим є проблема. Проблема є в тому, що так, оскільки цей пакет є безкоштовний, тобто його писали люди, які, так як і те, які писали формально для себе, так, щоб щось зробити, якісь там рисунки малювати, ще щось. Це все так само так. У цій книжці всі рисунки це зроблять за те, так що ви не подумайте. Це бачите, це ж саме рисунок ось. Ну, певним чином. Ми попробуємо самі елементарні речі, так, щоб до кінця семестру це зробити, і щоб наступний вже семестр ми могли вже могли робити і презентації малюнки. Бачите, дозволяю навіть такі змійки малювати. Вони так і називаються снейки. Такі змійки. Тут є багато речей. Дещо я знаю, дечого я не знаю, дечого я знав і забув. Але просто всі принципи полягають в тому, що якщо ви цей пакет знаєте, якщо ви з ним хоча б рік працювали, ви побачите на солоду, що порівняні навіть постанов. Оце так само зроблено в тех. Тобто TIX. Пакет так і називається TIX. Хто його придумав, я не знаю. Такі, наприклад, класні малюнки для автоматів. Для дерев різних є. Давайте подивимося, що переглянемо, так що ми попробуємо щось саме перше малювати. Ми випробуємо самі основні принципи, які там були. Бачите, як дерева малюються певним чином.
Тобто тут мова йде, що є багато можливостей, ви можете так само його розробляти. Багато навіть вчителів брали участь в таких розробках. Просто чому вони хотіли щось намалювати, їх це не вдавалося, їм хтось щось показав, вони домалювали пакети. Чому дивіться, що саме цікаве, бачите, от, ну, у нас тут є розташовані, це, якщо продовжити, це точка в точку попадає. Це все, що тут є. Якщо так дуже подивитися, бачите, тут є розписано у кутах, ось кут 0 градусів, градусів, подивіться, так? Кут, відповідно, 30 градусів. І це поверх, це оце, так? 60 градусів одиниця, так, і 90 градусів так само одиниця. А ось це вже цей поло для цієї криви. Для цієї лампи. Ну, звичайно, це всі класні речі, але якщо ви зрозуміли самі простенькі речі, то можете там вже розібратися в тих складних речах. Ну, бачите, наприклад, така штучка. Такі речі, як малювати. Вважаєте, що не так багато осіб. Тобто так відбувається. Ось такі штучки, там повороти і ще щось. Є так само в цьому пакеті є певні помилки. Ну, тут є щось схоже на криву без є, так. Тут є от. Певна крива без є, ось вона описана, ось це. Ось такі речі, як малювати якісь там кучки-кучки, просто. Як там, те, що ми говорили, так. Це склейки, так. Зважаю так само. Простотове оточення, я принаймні часто використовував на різних на курсах, коли я писав книжки по топології. Воно принаймні класно виглядає. Деколи воно буває потрібно, там просто якусь вставу, щось ще щось. Деколи буває потрібно просто такі дужки там показати, що якась є довжина. Дивіться сюди, стільки кілометрів чи сантиметрів, кажуть, називають такі дужки виглядають. Відповідних кольорів. Зверху знизу пушка. Ось тут певні зігзаги. Тобто змія типу зігзаг. Ну, там змійка типу різна. Ось такі щось речі проявляє так само. Змійка виглядить трішутно тут. Змійка обмежувач. Змійки вигляді поширення хвиль, ще щось там бачите, я навіть не знаю, що тут кайло. Але мені цікаві речі. Це так звана крива без є, що тут прийом по цьому пляску. От склейки кривої, без є прикутники, операція прикутника, знову крива без є. Певним чином. Тут крива без є починається звідси. Тобто я пряму лінію, так, з'єднати з заключенням, так, з кривою без є. Тут пішли точка 0,0, 1,1, так. А тут 2,0, так, і там далі ви пішли контрольну лінію. Це контроль, це ось тут. Деякі речі, які бувають дуже потрібні для малюнку, різні типи овалів. Чи заокруглених кутів, так само як будується еліпс, коло, бачите, коло будується дуже просто, центр кола і його радіус, центр кола і його радіус. Еліпс будується трошки по-іншому. Ми потім будемо вивчати, як він будується. Тому що з колом проблем немає, вона має тільки не діафокс вдягаючи, так. І відповідні типи арок чи дух.
Наприклад, оця річ дуже класно готується. Це вам треба доштрикувати чимось. Ставимо крок, класно. Ми ще взяли, повернули на 30 пальців. Параболи готуються. Що параболи? Параболами є трошки проблеми, тому що їх треба осмислити, як правильно будувати їх. Що їх треба повертати, з тим же є проблеми. Тобто я з цим мав проблеми, я вони кінтаю, які були. Повідомлю, що ми з тими проблемами стопнемося, зі штовхнемося і розв'яжемо. Це саме, як ви бачите, воно дозволяє позначення різних, навіть ви можете перевертати позначення, бачите. Ну, тут є багато того цікавого. Ось такі оце історії автоматів, що є, дозволяють кривит, як ви можете намалювати стрілки. Так само стрілки можуть бути різні, коли, наприклад, це той випадок, що стрілка саме йде до точки, то треба трошки відступити. Це перше. Ну, є команда Shorten 10 пунктів. Вам треба намалювати такий дубль, так, таке перетрещення, так. Просто брав дубль. Ну, вам треба намалювати якусь арку, так, відповідно, щоб дві намалювати, і ще можна це заповнити якимось чином. Це є заповнення певно трещин. Просто дозволяють, бачите, ось такі бздури дозволяють робити. Просто намалювати коло, його заповнити точки, намалювати відповідно прямокутник, так, і заповнити п'ятизірковими зірками. П'ятикутними зірками, перепрошую. Такі оці все так, звичайно, техніки. Ось такі цікаві речі. Мені оце дуже подобається, в якому розумінні, що коли ви можете. Це насичення малюнку, тобто накладання кольорів розглядати якби як шкло, зелене шкло, червоне і синє, так? Коли ви дивитесь на сонце, то зелене відповідно синім без ось таку річ, червоне з синім без фіолетово, ну, червоне і зелене, не знаю, ці кольори називаються, це вам краще. Це якраз дозволяється, бачите, тут є Field Opacity Zero Five. Це є наповненість, так, 10 половинки, так. Не буде просто переливатися. Так само ці команди Shade, як у вас часто використовували такі штучки, тут різні кольори можна робити. Мені вони дуже подобаються, тому що вони класно виглядають. От такі курки, особливо різних перфосів. Ну, є багато різних речей, з якими можна робити, просто сісти, розібратися. Це не є щось складне. Що це дає? Ви запитаєтеся, що це дає? Це дає розуміння програмування. Тобто це є програма. Я вам зараз просто дещо, якщо ви хочете покажу, так? Те, що я програмував, як воно виглядає, ну і так далі і пішло, тут дозволяє багато чого робити. Багато чого розробляється. Це є старий пакет. Не знаю, скільки ми вже, як мінімум 10 років. Але в чому є корисність цього пакету? Різні графіки, наприклад, ви маєте графіки, так? Цей пакет дозволяє, правда, я ще не працював з різними бібліотеками, так? От бачите, які підтягуються, автори автоматів, різні малюночки. Воно класно, календарики народ робить і це все. І такі програмки не є щось таке складне. Дуже-дуже просто такі, бачите, календарик. Це і це план. Для цього календарика, так? Це і для великого календарика. Ось такі речі.
Тобто це зроблено в теху, так? І з цього можна щось зліпити, типу м'ячик. Це вже готово, бачите? Календар. Ось воно вже готове. Які виявляє штучки? Ну, різні штучки. Справа в тому, що ці всі штучки, про що я говорю, це насправді для різних там презентацій, різних спілок. Хіміки люблять це вживати, так? Просто там інформація про якісь контори, офіси і так далі, і так далі. То це не дозволяє. Є дуже багато речей. Ну, скажу зразу, я в цьому всьому не розібрався. Тобто частково те, що мені було, чим це є користь, це не те, що якщо тобі щось потрібно, ти там розберешся, якщо не потрібно, то на то уваги не буде звертати. Чим мені це подобається? Бачите, я оцих, від цих кульок я просто тащуся. Якщо ви подивитесь, то насправді ось тут. Бачите, є описані, як будувати ці пульки з допомогою ось цього цифру. Це погано, рішення. Тобто, тут є змішування кольорів, так? Кол А, кол Б, так? Ось тут є змішування кольорів. Бачите, цей кол А червоний, другий зелений, там, синій і жовтий, так? Червоний, зелений. Тут ще якісь, так? Тут якісь певним чином, з якимось циклом вони там рахуються, вони там просто, ну, бачите, виходить така штучка. Це перемішування, не навіть симетрично, відносно другої діагоналі. Але класно виглядає. Тобто це народ робив для себе, якщо для себе щось робиться, то воно є класно. Ну, давайте, щоб голову вам не морочити, який я крутий пацан. Я десь попробую знайти файлик, те, що я робив колись. Всякі різні речі. Ось такі речі. Ну, це старалося робити це схематичні речі з алгебри. Теорія автоматів, які мені треба було без всяких прибомбасів. Такі дерева, бо це все час. Ось такі дерева. Ну, тут нічого такого цікавого немає. Я зараз спробую вам знайти те, що в мене було. Це десь є дуже колись, давно я читав курс по ось графа зображеними словами. І тут я пробував малювати цей малюнок Тіксі. Певні. Ось такі речі. Це були мої початки в TIX. Давайте я після його напевно спрагну все ж таки. Що там працює? Я спробую без того, після його стануть, бо так і пішло. Ось я пробував там щось навіть навіть. Були мої перші початки цього всього. Ось такі графи. Ці
перший, мені дуже сподобалося такі графіки на малюночку. Попробуйте оцю річну малювати, це сказати це можна. Такі штучки. Графіка персона. Графік бит, ось такі графіки. Всі графіки застосовуються. Ну от, наприклад, десь там є один з моїх вершин, коли я там фотографію намалював на одній сторінці. Якщо я просто промахався там півдня, ось такі графіки, бачите, красиві. Ну от це є. Справа в тому, що графіки, які на шести вершинах, то вони зображаються словами. А це як сіні ізоморфні графіки, так? Які не зображаються словами. Де я в чому полягаю? Що ми можемо певні структури, тобто певну діяльність зображати графіками. Як тоді цей граф описати, закодувати так, що він розпізнавався дуже класно. Є така ціла теорія, вона є абсолютно нова, її після років 15. Як кодувати граф? Ну, там вже, напевно, більше немає нічого такого цікавого, бо там вже пішла суха теорія. Ну, це вже інше питання. Тому я, що я притримав, не знаю, щось ми там проходили. Ми почнемо сьогодні, що знає, скільки наша, але вона вже часу. Я тоді зараз, я зараз в себе десь знайду ці книжечки, що я робив з вашими колегами. І ми наступний раз ми почнемо вивчати TIGS. З TIGS ніколи ніяких проблем не було, причина є дуже простенька. Просто треба записати вміти малюнок і більше нічого. Дивіться, якщо ми зараз глянемо просто навіть на цей те, що ми малювали, так, я зараз просто хочу вам показати. То що я малював. Давайте там якісь малюнки, які там є такі яскраві, так? Значно розфарбування, оці задачки не цікаві. Бачите, якщо клікнути на це, ось є, то цей малюнок написаний, намальований, більше нічого. Як ви бачите, він по координатно розписаний, тут ніяких проблем немає, зовсім ні. Взяти, наприклад, там якісь інші кольорові малюнки, давайте подивимося, де вони там не були. Не здавалося б, є складні, але насправді там проблем немає. Це розв'язку забавити. Наприклад, цей малюнок, бачите. Це є описання того малюнка. Звичайно, тут є, що помахатися. Але тут є один великий плюс цих малюнків. Бачите, тут є описані цикли певні. Ці цикли описують певні рисунки. То що я маю на увазі? Насправді, тут є ось цикли ось ці. Ви бачите? Ці є подібні між собою. Іде описання ось цього циклу, цього рисунку, а потім це просто будується через це. Так само цей малюнок будується через це, якщо ви побачите наш рух. О, each, x, in. І так всі інші. Цей малюнок є. Ні, тут є якісь певні. Цей цикл не виходить, бо там щось точно. Та ще не вміє тоді цикл подивати. Але головне так само через цикл намалював. Ні, є щось таке складне. І сорти додаються через це.
Ну, звичайно, програмки більше нічого. Ну, так само через цифру будувалося. Все інше йде через призначення, які треба призначити. Ну, звичайно, якісь є певні цифри. Ось є розміщення. Це мені дуже добре, чи воно мені подобається. Тут, бачите, тут є скейл. Що таке скейл? Це масштаб. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваш малюнок був збільшений з якоюсь пропорцією, ви пишете скейл там 1 і 2. Означає, що збільшиться 1,2. Якщо напишете скейл в рівні 0,5, так, то це відповідно зменшиться в 2 рази, чи стане співцінку. Ну що, я думаю, оскільки ми наступні на сьогодні ви молодці, ті, хто робили так, я надіюся, що інші там комп'ютер зремонтуються, ми дорогу нарешті нашу цю штучку по освіті. Я вам дуже дякую за сьогоднішню пару, що ви наступні і найкраще в мене. Ви дінуся без вас, ви ж еліт. Будьте без еліта, ніч не важливо. Я вам бажаю, щоб ви були здоровенькі, щоб вас все було добре, щоб вас поменше перебували ці тривоги. Ходіть сюди. Ви дуже-дуже потрібні. Вам дякую за увагу. До побачення. До побачення. Гарного дня вам. І не хворіть. Дякую, до побачення.